Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема дня». Для вас працює Володимир Гординський та Ольга Рибак, перекладає мовою жестів. Станом на ранок 15 січня в Києві на кір захворіли вже 87 людей, з яких 66 дітей. На Івано-Франківщині взагалі ситуація дуже така важка, там майже 1300 людей захворіло на кір. Що відбувається? Епідемія чи просто спалах? Як уникнути цієї ситуації не лише скорим, а й взагалі? От сьогодні ми про це поговоримо, наскільки потрібно робити щеплення, що врятує в нас, як себе поводити в даній ситуації. Ну і для цього ми запросили до нашої студії Ірину Кондратюк, головного спеціаліста управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Вітаю вас. Ірина Володимирівна, яка ситуація в місті Хмельницькому на даний момент, сьогодні, 15 січня? На сьогодні, за такий невеликий період, за 15 днів поточного нового року, в нас зафіксовано два захворювання на кір, які знаходились на стаціонарному лікуванні в інфекційній лікарні. Це дорослі люди, які вже переросли дитячий вік. Обидві людини не щеплені. І хочу сказати, що кожна з тих людей, які знаходилися в інфекційній лікарні, мали певні хронічні захворювання, що само по собі говорить, що основний контингент в мішені дорослі люди не щеплені, це ті, які мають якісь хронічні захворювання, вони більш підпадають під те, щоб захворіти. І такі достатньо складні форми. Одна людина мала кольову пневмонію. На теперішній час стан вже близький до задовільного, вони готуються на випуск. Ситуація в місті, я так розумію, поки що. Все в нас нормально, і дай Боже, щоб так і було. Давайте, можливо, зараз подивимось сюжет наших колег інформаційного відділу про ту ситуацію, яка зараз в Хмельницькій області в цілому, але не лише в місті Хмельницькому. 6 випадків кору зафіксували на Хмельниччині від початку року. Серед інфікованих – 5 дорослих і 13-річна дівчина. Усі вони контактували з інфікованими в інших областях – Одеській, Рівненській, Львівській та Чернівецькій, повідомила лікар-епідеміолог Хмельницького обласного лабораторного центру МОЗ України Лариса Калінер. Два з них в Ізяславському районі, два в Дережнянському, один в Полонському, один в місті Хмельницькому, один в Білогірському районі. Як складеться ситуація, як піде під процес далі, трудно прогнозувати. Деякі приїхали вже захворівши, деякі приїхали і тут же захворіли. Підхопити кір легко, кажуть лікарі. Вірус передається повітряно-крапельним шляхом і насамперед вражає дітей від 2 до 7 років. Причому характерні ознаки з'являються після інкубаційного періоду, а це 21 день. Лікування від плямистого недугу немає. Запобігти захворюванню можна лише вакцинувавшись. Наразі в області вакцин проти кору вистачає, кажуть в обласному департаменті охорони здоров'я. Є 13 400 доз. Препарат іноземного виробництва закупили за державні кошти. У нас є хороша вакцина, придбана державою за державний кошт, вакцина Пріорікс, кірпаротіт краснуха. Та вакцина, яка отримала і сертифікати, і яка не дає ніяких побічних дій. Полівакцина кірпаротіт краснуха є безкоштовною для дітей до 18 років. Після того, як у деяких регіонах збільшилася кількість хворих, батьки активніше почали щеплювати малечу. Ми робили в день приблизно 4-5 щеплень, зараз ми робимо десь в середньому 20, десь так. Оце останні ці дні більше стало дітей. В основному в поліклініку звертаються неорганізовані діти, це від 0 до 3, так як всім іншим роблять в навчальних закладах. Для тих, кому за 18, вакцина проти кору платна. У вільному доступі в аптеках її немає, препарат потрібно замовляти. Вакцини від кору на даному етапі у нас немає, але ми її під замовлення можемо замовити в будь-який момент. Вона йде трьохкомпонентна вакцина – кір, краснуха, паротит. Приблизна ціна одної дози – 250-305 гривень. Всі вакцини доставляються в нас в спеціальних холодильниках портативних. Судячи з цього сюжету і в області, в нас все нормально. І я так розумію, люди пішли вакцинуватися. Хто ще не зробив щеплення, так? А я всіх наших глядачів закликаю також там розповідати свої історії. Чи ви довіряєте вакцинам, чи ви робите щеплення, чи ні. Можете це робити зараз прямо в прямому ефірі на сторінці «Теми дня» в мережі Facebook або на сторінці «Поділля Центр» в Фейсбуці. Також можете нам телефонувати. Ми продовжуємо далі. Все ж таки, від багатьох хвороб кажуть, як панацея, да, має врятувати вакцина. Принаймні, якщо беремо кір,
хвороба, яка не виліковується, лік немає, да, від неї. Але як все ж таки, ну так говорять, ну не виліковується. Так, але все ж таки люди хворіють, не можна, так, і все ж таки вони якось виліковуються. Слава Богу, що таке є. От от мене запитання зараз стосовно, можливо, не стільки корі, а як взагалі в загальному хвороб. От є купа різних щеплень, так, вакцин. Можливо, є якісь такі, які от є обов'язковими, які потрібно робити, щоб от, ну, не було принаймні такого спалаху зараз. Ми не говоримо про епідемію, але це, ну, справді спалах корі, він є, він визнаний, тому що кількість зростає в багатьох областях. На жаль, є летальні випадки. Ось чи є якісь такі щеплення, які, ну, можна і не робити, а є якісь такі, які, ну, обов'язково треба, щоб, ну, скажімо, запомогти. Що Міністерством охорони здоров'я затверджений календар профілактичних щеплень, які містять собі ті обов'язкові вакцини і ті обов'язкові щеплення, які потрібно робити від так званих керованих інфекцій. Чому називаються керовані? Тому що ми можемо їми керувати. Крім того, в календарі профілактичних щеплень ще є додаткові щеплення, які мають таку назву рекомендовані. Вони не є обов'язковими, але якщо можливість і є бажання, то можна щепитися саме від того грипу, наприклад, або від вітряної віспи. Тобто ті захворювання, які не входять в обов'язковий календар профілактичних щеплень. Ті, що затверджені, то є обов'язковими в Україні. Тобто, ну, а скільки всього людина там, я не знаю, там, ну, як правило, всі щеплення відбуваються на етапі там дітей, так? Ну, в основному. В основному. Скільки їх всього там, від скількох хвороб це обов'язкові? Ну, обов'язкові це, починаючи з пологового будинку, ми робимо вакцинацію проти туберкульозу, проти вірусного гепатиту Б. Протягом першого життя, року життя обов'язкові щеплення. Це є вакцинація проти дифтерії, правцю, поліомієліту, гемофільної інфекції. Продовжуємо гепатит. Тобто це якби ми набираємо поступово цю інформацію, тому що за одну велику кількість вакцини не можна ввести один раз і отримати стійкий імунітет. В рік якраз ми робимо кір, паротит і присуху. А в подальшому ми просто проводимо етапи ревакцинації, тобто доливаємо ще дози вакцини для того, щоб підтвердити і закріпити той імунітет, який виробляється на першому році життя. І про що хочу ще так зауважити, дуже багато йде розмов зараз в інтернеті, на сайтах, на блогах про те, що неправильно це зроблено, що це треба робити дітям старшого віку, що це великий вплив на імунну систему. Навпаки, весь світ про це говорить, і вся Європа містить в своїх календарях, розраховує вакцинацію таким чином, щоб до першої половини першого року життя дитина отримала всю необхідну вакцину. Імунна система дуже чиста, вона формується, вона не має дуже багато зовнішніх якихось чинників, дитинку оберігають. Тому якраз в цей період формується імунітет краще за все. Ось дивіться, якщо повертаючись знову ж таки до корі, так, серед тих, хто захворів в Україні, дуже багато дорослих. Тобто вони або не отримали ту дозу, яку мали, бо це ж щеплення від корі робиться, якщо не помиляюсь, в рік і в 6 років. І в 6, і все. Так. А ревакцинація там в 30 чи в 40 вже не робиться. Тобто я так розумію, що це люди, які в дитинстві просто не отримали. От перше питання. Як мені, бо я не можу згадати, ну я так умовно на собі кажу, я не можу згадати, мені робили в дитинстві, не робили, і мама моя там не пам'ятає. Як мені згадати, чи мені робили це, і як все ж таки визначити, іти мені в лікарню, от як дорослий, да, людина, тому що зараз, ну, там багато хто, ну, наляканий насправді цією ситуацією, не знає, що робити, тому що особливо, ну, маю на увазі з дітьми, так би мовити, простіше, тому що всі ми дорослі, ми знаємо. Коли діти там один рік або 6 років, ми ще пам'ятаємо, так? Наш здравий смисл. Ми пам'ятаємо, ми робили дитині чи ні. Ну і принаймні картка є. Дорослим що робити в цій ситуації? Іти, ну, в лікарню і просто ще раз робити щеплення? Ну, можливо, ще раз. Загалом це дійсно складна ситуація в наш час, тому що бажано, звісно, мати карту імунізації, в якій були переписані всі дитячі щеплення. Ну, про що хочу сказати, що люди мого покоління і трошки молодші за мене, вони були щеплені майже всі, тому що постановка сама на вакцинацію, ревакцинацію в славно на звісні радянські часи і в перші роки пострадянського періоду вона йшла достатньо серйозно, тобто щепили, ну, максимально. І тоді говорити про рівень колективного імунітету 90-95% це було таки нормально, реально. Ну, один з варіантів за можливості це робити такий аналіз, як титр напруги імунітету на певну вакцину.
Тобто робиться спеціальний аналіз. Да, таким чином ми виясняємо, чи є в нас достатня кількість антитіл до даного збудника. Ну і це, я так розумію, це стосується будь-якої вакцини, будь-якої вакцини, хвороби, так? Тобто і в Хмельницькому це роблять? На жаль, в основному це цим займається. Ну, лабораторний центр можна звернутися, і можна звернутися до приватних закладів, але якщо вже існує ситуація, що ти цього побоїшся, то це можна зробити. Ну, давайте зараз подивимось опитування людей на вулиці, що вони думають про щеплення, чи роблять вони собі там, робили чи не робили своїм дітям. Власне, почуємо думку хмельничан. Робите всі без винятку щеплення? Ну, може, не всі. Я вже не пам'ятаю, бо вже так трошки більшечки, то я робили, поки менший був. Це питання не до мами, всі. Ну, робимо якісь, да. Всі робите? Не всі, тому що в нас була подруга лікар, і вона советувала, які можна робити, а які краще не треба. Ні, не всі робимо. А які робите, які не робите, за яким принципом обираєте? Не знаю, це до мами треба питати. Ну робите не всі, ні? Ні, не всі. На сьогоднішній день зробили всі щеплення. А чому? Не знаю. Ну, якби потрібно і робимо. Не було бажання якесь не робити, пропустити? Було завжди, і недовіра є завжди до врачів, але радимось, питаємо з друзями так само, з врачами іншими. І то поки все добре. Які були на даний момент поки що? У нас не завжди були ті, що нам по розкладу. А ті, що були, в нас всі зроблені. Так, всі. Чому? Ну, є офіційна медицина, її робимо. Довіряєте? Так. Не було бажання купити? Ми купували. Ми всі купували. Всі? Так. А чому? Ну, тому що тут не було нормальних, я вважаю. А як ви визначаєте, нормальне, ненормальне? Ну, європейську купували, бельгійську. Угу. Все. Тобто цим, які купувала держава, ви не довіряли? Ні. Ну, коротенько підсумували там. Чоловіки казали, мама знає. Ну, я з ними погоджуюсь солідарно, тому що в мене так само. Дружина знає, я не знаю, чесно, знаюся. Але разом з тим далі інша ситуація, да, недовіра там до медиків. І останній випадок – це все ж таки недовіра до тих вакцин, які закуповує держава. І от складається враження, що от якраз люди бояться щеплюватися не стільки через те, що вони просто бояться щеплень, так, а через те, що ну, немає довіри до тих вакцин, які закуповуються за державні кошти, люди готові йти в аптеки купувати там, ну, там якогось більгійського походження. Я так розумію, що бо тема індійської вакцини, вона вже десь, ну, мабуть, рік, так? Ну, можливо, трошки менше, півроку це точно про неї говорять, від якої хвороби, мабуть, ви краще знаєте, бо я не по цих справах, так би мовити. Ось. Чому, на вашу думку, от відбувається от така недовіра до тих вакцин, які закуповує держава, і чим вони відрізняються від тих, що продаються в аптеках? Ви знаєте, я хочу сказати, що навіть відбуваються такі казусні випадки, коли вакцину проти гепатиту, яку держава закупила, точно таку ж вакцину, люди купують в аптеці і витрачають на це кошти. Це вже зовсім казусні випадки. Так, я можу пояснити ситуацію. Продовжений час в Україні була достатня кількість вакцини Пентаксим і Інфанрікс. Це вакцина з ослабленим кашлюковим компонентом. Тобто вакцина основна для чого? Від правцю, дифтерії, кашлюка. Ця йшла з ослабленим компонентом, який не викликав активної температурної реакції, достатньо легко переносився. Плюс до всього того, вакцинація відбувалась традиційно, в улюблене місце, в сідничку, що не викликало ні в кого ніяких абсолютно нарікань. На теперішній час вакцини Пентаксим немає не в Україні, я вже про це говорила неодноразово, її обмежена кількість в усій Європі. Це викликано виробництвом, якимись змінами в виробництві, тому цієї вакцини Пентаксим і Інфанрікс дуже мало. І навіть в аптечну мережу Пентаксим майже не поступає, Інфанрікс ще деколи. На заміну цього державою було закуплено достатню кількість вакцини АКДП, яка містить собі цільноклітинний компонент кашлюка, який викликає набагато сильніший і кращий імунітет від кашлюку саме. А кашлюк для дітей, особливо першого року життя, це дуже небезпечне захворювання, яке може викликати повне затримку дихання вплоть до летального витоку. Ця вакцина переноситься важче.
складніше, люди до цього не звикли. Але такою само державною, колись радянською, українською, російською вакциною щепилися ми, щепилися наші діти. Тобто це звичайна вакцина АКДП, яка дає активну температурну реакцію, на фоні якого виробляється дуже хороший імунітет. Набагато краще, ніж від пентаксиму. Плюс зараз всі європейські стандарти говорять про те, що вакцинувати бажано не в сідничку, а в стегно. Тому що менше жиру, більше м'язів, краще всмоктується, менше побічних дій. Звісно, болить попа, вибачте, і болить ніжка – це різні речі. Тим більше, що батьки починають щепити дітей пізніше, коли вони вже починають підніматися, вставати. Це активно, ну, дуже помітно для дитини і для батьків, що от важко дитина шкульгає на ніжку, і вони вважають, що це вже катастрофа, це вже побічна дія вакцини, і тому бояться її щепити. Ці всі ефекти проходять від доби до трьох діб. І в нас ще не було жодного випадку, щоб дитина після того мала якусь інвалідизуючу патологію. А температурна висока реакція – це навпаки дуже хороший ефект від введення імунобіологічного препарату. Але ж все одно батьків можна зрозуміти, тому що, ну, бачити, як твоїй дитині погано, воно важко, і вже думаєш, ну, хто ви? Вакцина. Я розумію. А тим паче, коли говориш, що вакцина з Індії – ну, є думка, що Індія навпаки просунута країна в медицині, а є думка про те, що просто Індія, ну, взагалі не просунута. Ми знаємо, в яких там умовах люди живуть, так, і так далі. Країна контрастів, скажімо так. Так. Але інститут СЕРМ Індії виробляє вакцину і інші вакцини, які постачають не тільки в Україну. А дуже в багато європейських держав вона використовується, ця вакцина там, і немає ніяких нарікань. Тим більше, що виробників вакцин в цьому світі не так багато. Тобто ті вакцини, які ми отримуємо з офіційних витоків. І якщо говорять, що вони бояться за її якість, за перевезення, то так, як перевіряються вакцини і скільки проходять вони рядів контролю, не можна говорити про те, що вакцина може бути неякісною. Ну, давайте ще глянемо один сюжет про індійські і неіндійські вакцини, наскільки потрібно звертати увагу на них. Будь ласка. Головний епідеміолог області радить батькам не зациклюватись на питанні країни-виробника вакцини. На сьогоднішній день це, ну, 5-6, більше їх немає в світі, виробників потужних імунобіологічних препаратів, тобто вакцин. Закуповуються вони, починаючи з 2015 року, значить, не Міністерством охорони здоров'я, а міжнародними організаціями, такі як ЮНІСЕФ, ПРООН. От, і всі ці вакцини, які закуповують ЮНІСЕФ, вони всі прекваліфіковані, тобто вони мають міжнародний знак якості, будемо так казати, і які використовуються в багатьох державах, в тому числі індійські. Індійська вакцина, в тому числі. На сьогоднішній день, якщо раніше, років 10-20 тому назад, Індія як виробник не займала перші місця по потужності свого виробництва, то на сьогоднішній день вони вийшли на перше місце в світі. А по якості? І так само по якості. Ну, Індія вийшла на перше місце і по якості, як каже Олександр Мирний, але все одно, я думаю, це не переконливий аргумент для багатьох батьків. Але разом з тим, от хтось зараз подивився, переконався, що так, це потрібно, я не робив дитині цю вакцину, але ж є певні графіки. Так, якщо ці графіки вже, ну, порушені. Десь порушені. В наказі Міністерства охорони здоров'я 551, крім основного графіка, є ще графік для проведення вакцинації для дітей з порушенням календаря профілактичних щеплень. В цьому випадку треба звернутися до дільничного педіатра і починати щеплення якнайшвидше, з мінімальними термінами, яких треба дотримуватися відповідно того календаря. І таким чином можна надолужити і за достатньо короткий час отримати всі необхідні вакцини і всі необхідні щеплення, які потрібні дитині за її віком. Наскільки це правда чи міф, все ж таки, перед тим, як щеплювати дитину, це там 2 тижні десь вона повинна там не хворіти, соплі не мати? Ну, це, ну, так говорять. Так, це в принципі. І іноді, наскільки я так знаю, там по своїм знайомим, це іноді якось і стримує зробити якесь щеплення, тому що у мене дитини соплі там, чи тільки перехворіла, треба зачекати. Ну, скажімо, абсолютним протипоказанням на даний момент проведення профілактичних щеплень є дуже висока температура.
явні такі прояви бактеріальної або вірусної інфекції. Якщо дитина, як ви кажете, соплі, якщо це вірусна інфекція легкої форми, це не є абсолютно не є протипоказом для проведення профілактичних щеплень. Формування імунітету проти певної вірусної інфекції абсолютно ніяким чином не перекликається з тою вірусною інфекцією, яка є в організмі. То абсолютно дві паралельні речі і одна другій не заважають. Якщо говорять, що ввівши вакцину, ми заважаємо дитині перехворіти нормальну вірусну інфекцію, ні, вони абсолютно йдуть паралельними шляхами і не стикаються. Тобто, ну, це різні, так би мовити, так, да. ці хвороби, так? Так, так. Я зрозумів. Повертаючись все ж таки до ситуації з кором, і не тільки навіть з ним, на випередження, так би мовити. Говорю, все ж таки, давайте все ж таки про кір. Наскільки, от де та межа ймовірності, що в місті Хмельницькому в дитячих садочках і в дитячих школах не прийматимуть дітей, які не щеплені? Тому що, наскільки я знаю, таке є передбачено законодавством, що дитина, яка не має там всіх відповідних там щеплень, її можуть не пустити там до школи чи дитячого садочку. Є, є законодавство України про інфекційні захворювання, де чітко прописано, що в міжепідемічний період діти можуть відвідувати колектив. При наявності епідемії за певним захворюванням, якщо дитина не щеплена, дитячий колектив її відвідувати заборонено. Тобто такої заборони тотальної ми зробити не можемо, але якщо в нас виникне, не дай Боже, така ситуація, як в Києві, або як в Івано-Франківській, Закарпатській області, то в такому випадку ми, можливо, прийдемо до того, що потрібно буде обмежити відвідування дитячих закладів дітей, які не щеплені проти, ну, в даному випадку, проти кору. А епідемічний період, він визначається на певній території, чи може бути оголошений в усій Україні? Ну, тому що у нас же ж немає пандемії. Тобто, говориться про що? Навіть не говориться зараз про епідемію, говориться про спалахи. Так. В принципі, підвищення захворюваності на кір, то є логічно, воно підвищується кожні 5-6 років. Тобто, це є, ну, якби нормальним явищем при загальному доброму такому колективному імунітеті. Коли більше 90%, щеплені, тоді захворюваність дуже низька і є якийсь певний відсоток, який захворює. В даному випадку нам складно говорити і прогнозувати щось, як вже казала Лариса Абівна, тому що в нас в даний момент дуже низький колективний імунітет. В нас дуже мало дітей щеплено. Тобто на теперішній час ми не дотягуємо до 95%, 70%. Ну от вже за останні 2-3 місяці ми трошки підтягнули, тому що люди почали рухатись, люди почали розуміти, почали робити щеплення. Але це знов-таки ще невеликий відсоток. Тобто в нас приблизно 70% щеплених дітей? В залежності від вікової категорії. Тобто, якщо ми говоримо про дітей, які от повинні щепитися до 10-річного віку, ми вже трошки підтягнули це. Але дуже багато ще є таких моментів, що в нас є діти не щеплені, старшого віку, як ви кажете, є люди дорослі, в нас є багато приїжджих теж не щеплених. Тобто ця цифра варіює і в нас достатньо високий відсоток ще відмовників. Дуже ну, а взагалі ж, от ситуація, якщо знову ж таки повертаючись до корі, ситуація, як правило, як кажуть, це, ну, хворі мігрують, так? Тому що не обов'язково, щоб цей спалах стався в Хмельницькому, але можна поїхати. Ну, беремо ту саму Івано-Франківщину, так, де зараз, ну, велика кількість людей захворіла, там на сьогоднішній момент майже 1300. Це от якраз перед ефіром дивився дані Міністерства охорони здоров'я і різних інших структур. Івано-Франківська область – це Карпати. Ну, так, першу зона чергу, відпочинку. Мабуть, зона відпочинку. Поїхали з Хмельницької області відпочивати, і там так само можна заразитися, так. Приїхати, і отут же... І тут же, тому що інкубаційний період від 6 до 21 дня, тому можна привезти це захворювання сюди дуже спокійно, навіть не відаючи, що це відбулося. Тобто, по суті, спокійно сидіти в Хмельницькому не означає, що і корі тут не буде, так? Так, тому що дійсно люди мігрують, були канікули, багато дітей було в Києві. Ну, а наскільки от щеплені діти, наскільки вони все ж таки захищені? Це, ну, ну, є якісь, я не знаю, там визначення наукове, що там на 90%, так? Ну, скажімо так, будемо говорити про дві речі. Захищеність від захворювання і захищеність від ускладнень. Перше, наше завдання вакцинації – це не захищення.
захищеність повністю від захворювання, це захищення від таких важких ускладнень, як корівий енцефаліт, як корова пневмонія, якщо ми говоримо про кір. Інші захворювання, то інші ускладнення. Тобто ми маємо убезпечити дітей від тих важких наслідків, які може викликати це захворювання. Щеплена людина може захворіти, це може пройти в легкій формі. За підрахунками, за статистикою, перша вакцинація дітей в рік призводить приблизно до 70-72% вже стійкості організму до от таких складних моментів захищеності. Друга ревакцинація, яка в нас відбувається в 6-річному віці, вже підвищує цей відсоток до 90-92%. Знов-таки, я не говорю про абсолютну незахворюваність, а про те, що це захворювання ніколи вже не відбудеться важкі формі. Тобто, якщо дитина навіть і не і захворіє, це буде легка форма, ну, посипе, посмаркається, побуде вдома 5-7 днів і буде абсолютно здорово. Тобто, це не той випадок, про який от нам говорять там на всеукраїнських телеканалах, що кір, він його немає там чим лікувати, ну, тобто, ще ну, скажімо так, ми не будемо говорити, що не придумали зовсім чим лікувати, це вірусне захворювання, ми його лікуємо, як вірусні захворювання. Говориться, в першу чергу, що лікування вже відбувається наслідків. Тобто, як вірусне захворювання, любе, у нас основна тенденція лікування, це що? Це свіже повітря, це достатня кількість рідини, це ощадний режим, тобто те, що потрібно робити для того, щоб організм переборов вірус. Якщо ми вже говоримо про ускладнення вірусної пневмонії, якщо ми говоримо про вірусні мінгоенцефаліти і так далі, то це абсолютно інше складне лікування, яке підключає противірусні препарати і антибіотики, тобто це вже абсолютно інша розмова йде. Ми говоримо, якщо чітко про вірус, то значить нам треба просто відбути це вдома і дати дитині спокійно це перенести. Ну, відбути вдома, спокійно перенести, це ну, якось трошечки мені в голові не вкладається. Чому? Ну, все одно ж потрібно звернути. Ну, це до медики, лікаря, ну, звісно. Лікарі визначають, ну, звісно, так? Це лікар визначає. Це не говориться про те, що мама сама сидить вдома і спокійно переносить ну, кір або інше, щеплення. Або інше захворювання. Це вирішується лікарем, в першу чергу, по стану здоров'я дитини. Але в більшості випадків у щеплених дітей воно так і відбувається. Якщо відбувається. Приблизно 50% вже і не захворюють на це захворювання. Я зрозумів. А є якась, я не знаю, ну, можливо, все ж таки статистика, от якщо ми говоримо про щеплення, от в місті Хмельницькому там найменша кількість від якої там якого вірусу щеплених. Ну, до прикладу, там від корів у нас 70%, так? Ну, так, приблизно, якщо взяти вікові категорії, то приблизно до 70% у нас завдячуючи тим всім захворюванням і тим спалахам, що були в інших регіонах, ми таки змогли підтягнути. Саме низьке, те, про що ми говоримо, Індія. Тобто діти першого року життя в нас від дифтерії, правцю і поліомієліту щеплені приблизно на 30%. Першого року життя. Це ті діти, які скоро почнуть ходити, падати, бити коліна, що викликає небезпеку захворювання правцем дуже високу. Це ті діти, які можуть захворіти на кашлюк, важкій достатньо формі. І це ті діти, які можуть захворіти на поліомієліт. Це наше підростаюче, тобто саме маленьке підростаюче покоління. Тобто лише 30% так. У нас щеплених. Так, першого Решта року життя. 70. А в ці 30 входять ті, які купили там бельгійську чи якусь французьку? Так, да. Так само. І вона ж десь продається? Чи, вона продається, чи це в принципі, дефіцит? Ні, на теперішній час вже налагоджена поставка, точно так же треба заказувати вакцину, вакцина є. Люди, які мають фінансові можливості, які мають бажання, можуть це зробити. За рекомендаціями лікаря, при отриманні холодового ланцюгу, вони можуть зробити це. Що ж, дякую вам за те, що так детально все розповіли. Дякую всім, хто дивився нас як на Поділля Центр, так і на нашій сторінці Facebook. Ну, всім побажаю лише здоров'я, будемо здорові, все в нас буде чудово. Ну і до зустрічі.